Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про нові команди у першій лізі, трансфери Динамо та Шахтаря, що буде з Дніпро-1 в наступному сезоні та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з того, що визначилися останні команди, які будуть грати у першій лізі. Це Юкса, яка з загальним рахунком обіграла Запорізький Металург з рахунком 7-1, та Звягіль, який обіграв Хус з рахунком 2-1. І що найголовніше і найцікавіше, що обидві команди є амбіційними, в них достатньо фінансів, щоб зробити трансфери і виконувати найвищі завдання, а тому це не будуть клуби, які будуть бовтатися наприкінці таблиці, вони навпаки будуть показувати непоганий рівень. До того, що стосується Звягеля, то за моєю інформацією на цей клуб розглядають серйозні амбіції в тому плані, щоб цей клуб був умовним Маріуполя для Полісся, як це було для Шахтаря. Взагалі, що стосується команд у першій лізі в наступному сезоні, то буде відносно багато команд, які мають багато грошей і серйозні амбіції. По-перше, до першої ліги опустилися Металіст 1925 та Минай. Всі ми знаємо, що харківська команда має серйозного власника, який володіє криптобіржею Whitebit, і вже зараз багато чуток щодо них можуть прийти гравці з УПЛ з досвідом, при тому, що ці гравці можуть з легкістю отримати пропозицію і залишитись в елітному дивізіоні. Що стосується закарпатської команди Минаю, то незважаючи на те, що з фінансами там не так все серйозно, і я думаю, що він цей бюджет зменшиться у порівнянні з УПЛ, то все одно ця команда вміє знаходити нових гравців. Я пам'ятаю, коли вони ще виходили до УПЛ, проходили шлях другої ліги, першої ліги, вони завжди знаходили гравців десь з області, зі свого регіону, і у підсумку мали серйозну команду. Тобто не витрачали серйозних коштів, але все одно вийшли до УПЛ. Тому я зараз думаю, буде так само. Звичайно, є ще Буковина, яка буде взагалі, напевно, найзаможнішим клубом першої ліги. Там обіцяють витрачати дуже серйозні кошти, щоб якомога швидше вийти до УПЛ і там вже боротися за найвищі місця, як мінімум Єврокубки. Також, звичайно, є класний проєкт «Лівий берег», який був дуже близький, щоб вийти до УПЛ в цьому сезоні. Є ще ФСК «Маріуполь», де головним спонсором є криптобіржа «Kyrex». Ну і є ще харківський «Металіст». Звичайно, з фінансами там не все гаразд, їх не вистачає, там, щоб нормально виділити грошей і вийти до УПЛ, і тим паче затриматись в елітному дивізіоні. Але все буде залежати від того, як вони попрацюють на цьому літньому трансферному вікні, тому що в них є два активи, це Сенчук та Дігтяр, і якщо вони їх зможуть продати за ті гроші, які вони хочуть, то, можливо, харківський клуб витратить яку суму, щоб досягнути найвищих цілей і повернутися до УПЛ. Тому перша ліга в наступному сезоні буде дуже цікава. Київське «Динамо» все ближче до підписання захисника бразильської «Форталези». За інформацією та то таке, «Динамо» досягло домовленості щодо трансферу центрального захисника Брайана Сибальєсо не тільки з «Форталезою», але й самим гравцем. 21 червня пройде в Києві медичний огляд, після чого і буде підписаний контракт. Якщо у «Динамо» вийде підписати цього центрального захисника, то вийде так, що цей клуб зможе виконати там мінімальні умови, щоб у трансферне вікно підсилитись у кожну лінію. Тому що для кожного клубу завжди потрібно, навіть якщо все є по позиціям, все одно потрібно шукати нових гравців. Тому що потрібна ротація, потрібна конкуренція у стартовому складі. Ну а зараз ми бачимо, що «Динамо» підписала Брагару в атакуючу ланку, у півзахист Піхальонка, і зараз можуть підписати у захист Сибальєса. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат зацікавив італійський клуб «Наполі», про це повідомляє «Кальчо Меркато». Повідомляється, що неаполітанський клуб стежить за нападником «Динамо» вже тривалий час, але я думаю, що навряд чи цей трансфер відбудеться цього літа. Так, звичайно, якщо Владислав непогано виступить на Євро, заб'є там парочку голів, його ціна може суттєво піднятися, але якщо «Динамо» хоча б потрапить до Ліги конференцій, то вони точно нікого продавати не будуть. Але якісь перші розмови, можливо, будуть взимку, коли його там
захочуть продавати, якщо буде цікава пропозиція. Але всі ми прекрасно розуміємо, що цікава пропозиція для київського «Динамо» і його президента Ігоря Суркіса – це буде дуже важко вгадати, яка це сума, і вона буде не маленька. Донецький «Шахтар» продовжує працювати на південноамериканському ринку задля підсилення складу. Як повідомляє «Йолспорт», центральний захисник «Крузейру» Педрао зацікавив «Шахтар». Останніми тижнями донецький клуб досліджував ситуацію 20-річного бразильця. Скаути відвідали матч, в якому гравець забив гол. Контракт Педрао з «Крузейру» спливає 30 червня 2025 року. Домовленості про його продовження поки немає. Гравцем також цікавляться клуби з Португалії, Данії та Швейцарії. Враховуючи, що зараз є повідомлення, що навряд чи будуть продовжувати контракт з Ярославом Ракицьким, то, звичайно, їм потрібен новий центральний захисник для того, щоб було просто більше гравців для ротації. Але якщо пригадати статистику центральних бразильських захисників у Шахтарі, то вона не найкраща, бо лише Марлон, за якого прийшлося заплатити серйозну суму, більш-менш нормально грав в основі. Бо також можна ще згадати, колись був трансфер Ліандро, центрального захисника, дуже давно, у 2006-2007 роках. Також був відносно нещодавно Вітао, і як бачимо, ця статистика поки що не радує. Тому я думаю, що з пошуком центрального захисника у Бразилії це не найкращий варіант. Колишній голкіпер «Чорноморця» Олег Білик може перейти до рівненського «Вереса», про це повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, 26-річний голкіпер може перейти у «Верес» на правах вільного агента. Раніше Олег Білик виступав за такі клуби, як «Інгулець» та «Олександрія». За цей сезон Білик зіграв за «Чорноморець» лише 2 матчі на початку сезону. Один з лідерів весняного «Минаю» Владислав Вакула зацікавив як мінімум 3 клуби УПЛ. За інформацією «Тато таке», до одного з лідерів «Минаю» виявляють інтереси 3 діючих клуби УПЛ. «Зоря», яка цікавиться також і Тимуром Карабліним, «Чорноморець», де Вакула був восени минулого року, також ще певна зацікавленість з боку львівських «Карпат». «Минаю» торгує Вакулу на рівні 150 тисяч доларів. Його контракт з «Минаю» спливає наступного року. Взагалі історія з Вакулою дуже цікава, тому що скільки клубів він змінив за останній час, і в жодному в нього не вийшло. І в «Чорноморці», і в «Поліссі» в першій лізі грав, і все в нього було не так і не так. А тут потрапив до «Минаю», показав дуже класний рівень, зробив дуже багато, щоб допомогти «Минаю» залишитись в УПЛ. Тобто, як бачимо, все ж таки до нього є підхід і є якісь варіанти, щоб цей гравець використовував максимум свого потенціалу. Але якщо казати про умовний «Чорноморець», дуже дивно, що вони знову хочуть його привести до свого клубу. Якщо в них тоді не вийшло, то чому це буде зараз? Тому тут все буде залежати від колективу і від головного тренера. Ну і також я хотів би поговорити про майбутній сезон «Дніпра-1» та про те, як вони будуть комплектувати свій склад. Тому що зараз багато з'являється чуток стосовно того, що вони все ж таки будуть когось шукати, будуть робити якісь трансфери. Ось, наприклад, повідомляється, що вони хочуть підписати захисника «Минаю» Киселя. А також є інформація в мене, що вони робили запит до одного з клубів УПЛ щодо придбання гравця, пропонували за цього гравця 50 тисяч доларів, але у підсумку цей клуб відмовив, сказавши, що він коштує 150 тисяч. І це веду до того, що вимальовується картинка, що «Дніпро-1», так, звичайно, буде робити якісь трансфери, але вони будуть робити це якомога дуже обережно і не витрачаючи великі кошти, тому що в них їх просто небагато, це гроші за трансфери там Піхальонко, Гуцуляка та інших. Також «Дніпро-1» не зможе запропонувати новим гравцям або старим нормальну зарплату, бо за повідомленням Sport.ua Філіпов, який тривалий час обирав, в який клуб йому перейти або залишитись в «Дніпро-1», у підсумку обрав Олександрію. Бо також повідомляється, що пропозицію йому робив металіст 1925, тобто маємо у нього 3 варіанти. Залишитись в «Дніпро-1», який, скоріше за все, запропонував маленьку зарплату, але пропонував, ти будеш грати в Єврокубках. Хоча ми розуміємо, що там, ну, напевно, буде максимум 2 матчі. Харків'яни, скоріше за все, йому пропонували високу зарплату, ну а в підсумку він обрав Олександрію, яка, напевно, запропонувала більше, ніж дніпряни, але менше, ніж харків'яни, але він хоче грати в УПЛ.
Також можна задати новину, як в березні Огіря міг перейти до Дніпра-1, який тоді залишив Полісся, але у підсумку він обрав Чорноморець. Тобто це знову ж таки каже про те, що Дніпро-1 не може запропонувати нормальну зарплату і їм буде дуже важко когось запросити до свого клубу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!